Привіт, красуню! А пам'ятаєте ось це відео? Достатньо була свободна, достатньо удобна. Так... А ось це. Я хочу показати вам мій любимий шарфик, який, к сожалению, я вирішила вибросити. А може ще ось це? Назад, правильно? В магазині, напевно, я вибрасую. Так, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні буде відео про речі, які назавжди покидають мій гардероб. Залишайтеся на каналі, відео буде з примірками. Почну я із дуже гарненької ковтинки, яку я розраховувала носити восени та взимку під високі джинси. Ось така гарненька із декількох кольорів. Мені дуже пасують ці кольори, тому що в мене голубі очі. Вона середньої щільності і підійде, якщо під неї надіти якусь водолазочку. Але щось не зрослося, я її декілька разів поносила вдома і щось пішло не так. Тому від неї я позбавляюся, вона покидає мій гардероб. Як ви бачите, я зараз в піжамці, я дуже люблю піжамки, але не всі піжами мені підходять. Декілька років назад я купувала ще, мабуть, до війни ось такі штанці. Я показувала їх на каналі у себе. Мені сподобався їх принт. Ось ці штучки сподобалися. Але також щось пішло не так. В них дуже незручно було спати, тому я їх викидую. Вони мені вже не подобаються. У мене ще такі є лимоні, але лимоні я залишила. Говорячи про піжамки, також ще до війни, задумайтесь, це 2 роки тому я купувала собі піжамку ось такого з єдинорожками. Тут ще були шортики такого ж кольору. Але мінус цієї піжамки в тому, що ця маєчка, футболочка, вона десь по груди, вона дуже коротка. Шортики я відносила дуже класно, а ось футболочку ніяк не зносила і я її не використовую. Мені дуже незручно спати, вона задирається і тільки приносить дискомфорт. Наступна одежинка – це прикольні штанці із такої плащової тканинки. У них є візерунок типу хакі, але його майже не видно. Вони такі спортивні, я їх також дуже довго носила. Та якщо я у своїй формі, у своїй вазі, то вони класно сидять. Якщо у мене вага знижується, то ззаду вони просто висять на ногах та на дубці. Тому їх я позбавляюся, вони не дуже зручні, в них дуже жарко. Я не можу підібрати сезон, коли їх носити, тому вони покидають мій гардероб. Хто не знає, я не дуже люблю всякі платтячка, я більше люблю юбки. Але в мене в арсеналі були декілька платтів. І вони сьогодні підуть геть із мого гардеробу. Ось це платтячко. Ніка, така синя, вона ні разу не була надіта мною. Ні разу. Я у своїй голові це бачила так. Я хотіла надягати білу майку поверх ось це і білі кроси із білими носочками. В голові була одна картинка, а на практиці вийшло зовсім не так. Наступна річ – це рубашка. Вона була моя улюблена. По-перше, мені подобаються такі кольори. Кольор хакі. Вона дуже приємна на дотик. Я її носила і влітку, і восени, і навесні. Вона в мене, мабуть, вже років 5, якщо я не помиляюсь. І з нею все ще добре, але вона настільки мені вже набрила, я її вже запрала. І великий мінус цієї рубашки в тому, що вона дуже гниться. Я її прасувала перед тим, як знімати відео. Ось вона полежала 5 хвилин. Біля мене. Ось така рубашечка. І знову платтячко, а точніше сарафан, який я купувала десь також 1,5, може 2 роки тому. І знімала відео в ньому, і з ним знімала відео. Ось такий у горошок. Він коротесенький, з такими рукавчиками цікавими. З ним все добре. З ним все окей. Але того сезону, того літа я його надягла. І зрозуміла, що мені не подобаються ось ці рукава. Один раз я влітку його одягла і зрозуміла, що більше не хочу, щоб воно було в моєму гардеробі. Наступна річ – це моя біль. Не конкретна ця річ, а все, що з нею зв'язано. Якщо ви знаєте, то у мене є така проблема із вагою. Я взимку дуже скидаю, налітку я набираю. І загалом мені потрібно на зиму одні джинси, а влітку інші, тому що я просто не влізу в зимні. А якщо я взимку надіну літні, то вони будуть на мені висіти. Ось ці джински я купувала дуже-дуже давно, ще також до війни,
ще, мабуть, до карантину. Вони дуже класні. Вони, мабуть, ні разу навіть не пралися. Дуже гарний колір. І я в них походила тільки один раз. Тому що після цього я різко набрала вагу. А далі вже я просто її до цього розміру не скинула. Я не знаю, чи зможу я в них влізти, показати вам на відео. Це буде дуже дивно, якщо в них поміщуся. І тому вони вселесенькі підуть із мого гардеробу. Платтячко номер 3. Також дуже давно в моєму гардеробі. І я ще ніколи нікуди в ньому не ходила. Тільки один раз пофоткалась на Новий рік і все. Це був таке ось плаття-футляр. Але з незвичайним вирізом, з коротким рукавчиком. Ви скажете, чого маленьке чорне плаття я викидую? Та все тому, що я набрала вагу, і навіть коли зараз я її вже трошки скинула, я в нього поміщаюсь, але шовчик іззаду, він просто розходиться. Я втратила ту форму, яка влазила в це плаття. Тому від нього я позбавляюся і кажу йому дякую, воно було дуже класно. Наступна у нас ковтиночка, ось така літня. Вона в житті така гарна персикова була колись, ще роки 3 тому назад. Вона відслужила дуже класно і в неї дуже приємна тканина, я її постійно носила влітку. Вона підходила і під штани, і під спідницю. Але я один раз її попрала із чимось синім, і вона втратила колір, втратила текстуру, і в неї ще десь з'явилась маленька дірочка. Дуже класна тканинка, але все, я більше носити її не можу, не хочу і не буду. Платтячко Тереса Рафан 4. Четвертий вже. Також купувала колись давно влітку, але це вже, мабуть, було при війні. Ось така. Ось така веселуха. Мені дуже подобається цей колір, цей принт. Ось я не знаю чому, прям мені здається, мені пасує. Воно таке дуже легеньке. От, дуже така тканинка холодна на дотик. І спереду ще є такий гарний розрізик. Але перестала носити, тому що щось мені в ньому не сподобалося. Якісь вони, здається, старомодні та... сидить, як на маленькій дівчинці, чи що. Я не знаю, що вам сказати, просто перестала носити. А те, що я не ношу, я від нього позбавляюся. Наступне – це джинси. Ці джинси в мене прожили дуже давно. Це були мої улюблені джинси на зиму та осінь. Вони високі, такі синенькі, вони дуже класно сиділи і спереду, і ззаду. Але вже випрались, я ще відірвала петелечку цю, тут он дирка вже. Дуже класно віджили ці джинсики, і вже я в них не влізу, тому що вже в мене змінилась вага. Наступне – це легінси або лосінки. Ось такі дивні, вони також вже побиті життям, вони вже коліночки так, бачите, просяться додому. Пару раз я в них сходила на танці, я брала для танців, і все, і далі я їх в'язала вдома, тому що в них дуже дивний колір, і мені не подобалось, як я в них виглядаю. Коштували десь 120 гривень, мені чомусь здавалося, що я в них гарно виглядаю, але ні. Наступна річ також, не пам'ятаю, чому опинилася у мене в гардеробі, я її ні разу не надягла, бо, чесно кажучи, коли купувала, я навіть... не уявляла, як її носити. Це отака гарненька накидочка. Це такий, знаєте, безглуздий одяг. Ну, нафік він потрібен. Я не розумію просто, що це таке. Як його носити, воно без єдиної застібки. Воно таке синтетичне. Якщо носити літом, то це просто можна спаритися. Я не знаю як. Я не знаю, як її носити, тому позбавляюся. Дивіться, у нас є одна спідничка. Ось така гарнюнька. Якщо пам'ятаєте, я одному із ложиків вам її показувала, але вона мені здавалася досить короткою. Я її ні разу не наділа, бо коли я була худенька, коли її купувала, мені не подобалися ноги в цій юбці. А коли я вже набрала вагу, я в неї просто не влізла, розумієте? І так я її не змогла ні з чим скомбінувати, просто ось ні разу не наділа, зовсім ні разу. І на фотосет вона не пішла нікуди, коротше, покидай мій гардероб.
Знаєте, як це називається? Якісь імпульсивні покупки. Коли ти думаєш, блін, да вона коштує там 50 гривень, так візьму. А потім, коли починаю чистити гардероб, розумію, що там 10 речей по 50 гривень, такі, о, а можна було купити одну гарну кофтинку чи худі. Тому треба тепер думати, що купувати. Так, остання кофтиночка із звичайного одягу, це ось така червоненька волохата кофтинка. Ви знаєте, я коли її прасувала, подумала, що а може її залишити? Вона дуже красива, мені личить такий колір. І в ній можна зараз ходити, вона така м'якесенька. З нею все окей. Просто я не знаю, чи я перестала її носити. Може, залишу, не знаю. Із верхнього одягу я сьогодні позбавляюся від однієї курточки. Вона дуже-дуже старенька, їй, мабуть, років 7. Вона, в неї вже капюшон просто зліз. І сама вона вже така не дуже гарна. Але вона мені служила вірою і правдою. Якщо відстібнути рукава, це буде жилетка. Вона вже така безформена, форми немає. Ось цей капюшон такий був яскравий, вже ніякий. Дуже вдячна цій курці, бо якщо б не вона, то я б ходила, мабуть, гола. Мені залишилось декілька таких маленьких речей, які також вам покажу. Перше, це топ спортивний, який також давно покупувала. У мене таких два. Ось такий рожевий та зелений. Але я їх майже не носила. На що купувала, не пам'ятаю. Мені незручно, він давить, він... ось цей поролон, він якийсь безформений, це так, знаєте, чисто на пробіжку вийти або дома носити. Ще намагалася ходити на танці, але щось не пішло не так, тому один викидую. А далі підуть шапки. Так, я люблю дуже шапки, і цього разу я викидаю дуже багато. Перша шапка ось така. Вона якась дуже, дуже довга. Але в неї цей закат, підкат, не знаю, як це називається, повинен бути ширше. Це тут якась щелеба була, не пам'ятаю. Але я її також носила дуже давно. Не подобається все, бігте. Інша шапка, це ось така. Вона дуже класна, вона зручна, в неї класний колір. Але ось ці ось бусинки, вони вже не в моді, та і мені вже не подобаються. А загалом шапка навіть не покаталася, дуже класна. Третя шапка, це свіженька шапочка. Так, а як це? Ага, зараз вона після прання тільки. Ой. Ось така синенька. У мене просто оранжева куртка, і я носила, як типу жовто-блакитна, ходила під колір прапора. Але мені не подобається, що вона така, знаєте, дуже м'яка, і в неї, у нього, і в неї оце ось кінчик, він погано стирчить, коли я на... діваю цю шапку, тому форми в неї немає, не подобається, позбавляюся. І останнє, що я вам покажу, от, знаєте, за це дуже-дуже обідно, досадно, ну ладно, як кажуть. Це перчатка. І ви спитаєте, чому я так розстроїлася? А тому що це новесенька перчаточка, я не знаю, як українську мову буде, пробачайте, із сенсорними пальцями. Але прикол в тому, що я десь загубила другу. А вони такі класньові. І, на жаль, мені прийдеться її викинути. Дуже буде смішно, якщо я її викину, а згодом знайду другу. Це буде просто сюр. Вона в мене дуже довго лежала. Але я думаю, що пора від неї позбавлятися. Купувала в Аврорі, дуже класні. Хочу сказати, що всі речі, які мають гарний вигляд і стан, будуть пратися та далі передані до спеціальних центрів, де вони будуть надсилатися людям, які потребують допомоги під час війни та просто людям, які не мають змоги купити одяг. Це було все відео, пишіть свої коментарі, я дуже рада, що ви зі мною, нас вже дуже-дуже багато. І число продовжує рости, я дуже вдячна вам за те, що ви зі мною. Побачимося з вами в наступному відео. Всім до побачення!